Лісові пожежі дісталися будинків у Чорногорії. У зоні лиха перекрили дороги і зачинили пляжі. Продовжує горіти у Греції та Туреччині, а пожежі у Каліфорнії вже видно на супутникових світлинах. Світ у вогні. Далі. Дим над дахами будинків – це передмістя столиці Чорногорії Подгориця. Тут вогонь впритул дістався житлових районів. Причиною займань вважають навмисний підпал. Поліція вже заарештувала 5 підозрюваних. Причину пожеж у Греції ще з'ясовують. Раніше там пов'язували усе зі спекою. Напередодні прем'єр-міністр Греції попросив вибачення у своїх громадян за помилки у боротьбі з вогнем. Лихо шириться дедалі глибше по країні. Найгірша ситуація на Евбеї та Аттиці. Я хочу перепросити за слабкість. Я повністю розумію біль наших співгромадян, які бачили, як горять їхні будинки чи майно. А також перепрошую за кожного, хто пережив страх ще до евакуації. У своїй промові прем'єр також подякував усім, хто допомагає приборкати полум'я. А це майже 22 країни, зокрема і Україна. Усім постраждалим та вогнеборцям уряд обіцяє грошові компенсації і виділив уже 500 мільйонів євро. Пожежі спіткали Грецію у розпал туристичного сезону, як і Туреччину, де наймасштабніші займання здебільшого вдалося загасити. Але досі горить у провінції Мугла, що розташована на узбережжях Середземного і Егейського морів. Там триває евакуація мешканців і туристів. А як горить американська Каліфорнія, вже видно в космосі. На цих супутникових знімках масштаби площ у вогні і диму. На землі пожежі в Каліфорнії нагадують пекло. Зо 400 господарських дворів вигоріли вщент. Постраждалим не вистачає місця у тимчасових притулках. Сплять просто у наметах. Ви знаєте, дуже страшно сидіти тут і дивитися, як дим підступає вже й сюди. А що з моїм будинком, я навіть уявляти не хочу. На тепер лісові пожежі вже знищили майже 190 тисяч гектарів у Каліфорнії. І за площею майже вдвічі побили рекорд 2018-го. Ганна Ільїних, програма «Вікна», СТБ.